мамой сидели там рядом, ну, за кинотеатром «Зорин», и там нарезали бутерброд, лимон. К нам подошли двое пьяных, один там рассказывал, как он 2 литра водки выпил, и начали лезть. Когда попытались мирно сказать, что, ну, пацаны, прогуляйтесь, потому что вы пьяные, второй начал звонить другу, тот друг привел еще человек 13. Ті, що підбігли, одразу накинулись на 4 товаришів. Хлопці їх не знали, хотіли втекти, але нападники не давали. Я отримав удар по лицю, я впав і одразу прикрив своє обличчя. Скільки мене били, я не пам'ятаю. Двом друзям вдалося уникнути серйозних травм. Постраждали Олександр і Денис. У Сашка перелам руки. Денис зі струсом мозку, численними гематомами у лікарні. Состояние стабильное, расценивается как средней тяжести. До 20 дней. Все зависит от того, как он будет выздоравливать, будут ли какие-то еще проявления сотрясения головного мозга, кроме того, что сейчас есть. Бійка сталася на майданчику за кінотеатром «Зоряний» о 6 вечора. Великою перспективною побиті хлопці тікали від нападників до міськвиконкому. Ніхто з перехожих не втрутився у конфлікт і не викликав поліцію. До поліції звернулися батьки потерпілих. Там відкрили кримінальне провадження. Особи більшості нападників правоохоронці вже встановили. Це учні різних шкіл Кропивницького віком від 15 до 17 років. Нам потрібно зараз визначити, хто саме наносив тілесні ушкодження, які це саме тілесні ушкодження. То за результатами ми будемо вже бачити, скажімо, картину цієї події. Батьки потерпілих дітей стурбовані, що нападники спробують уникнути покарання. Один із них вже також звернувся до лікарні. Лежить у сусідній палаті з Денисом. Випадково те, що от саме після того, як вони були у слідчого, він раптово зупинився тут, в лікарні. В нього немає ні синців, ні попляпин, нічого. Він поступив на обслідування для уточнення діагнозу і ісключення теж сотрясення головного мозку. А от мама цього хлопця стверджує, її син захищав друга. У бійці отримав струс головного мозку. Одного почали з мого сина компанії бити, і мій син прийшов його захищати. Ні, мій син не був п'яний, мій син був тверезий. Залежно від ступеня вини, учасникам бійки за умисне нанесення тілесних ушкоджень загрожує штраф, громадські роботи понад 200 годин або виправні роботи до року. Алла Зейферт, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, СІБІН.